У Великій Британії під час спалаху пташиного грипу минулого року запровадили правило тримати свійських і диких птахів у закритих приміщеннях. Через півроку його скасували, проте дослідники вважають, що це ненадовго. Які птахи найчастіше заражаються і коли їх знову закрить у приміщеннях – далі в сюжеті. З 18 квітня у Великій Британії скасували правило тримати свійських і диких птахів обов'язково в закритих приміщеннях. Воно діяло в Англії та Уельсі з жовтня минулого року, щоб завадити поширенню пташиного грипу. Заражених птахів виявили на десятках ферм країни. Вірус знайшли і у диких пернатих. Як наслідок, винищили мільйони птахів. Науковці стежать за вірусом пташиного грипу із 50-х років минулого століття. За останні кілька років частота передання вірусу від диких птахів свійським безумовно зросла. Ми фіксували спалахи, але вони були досить рідко. Зараз дійшло до того, що взимку тільки-но починається міграція диких птахів, спостерігається значна кількість заражень серед свійських птахів. Від пташиного грипу особливо потерпають морські птахи. Це сули, великі поморники, кайри, звичайні атлантичні патки, гагарки, трипалі мартини, кочівні буревісники, чайки та крячки. Птахи, які використовують берегову лінію Великої Британії для розмноження, очевидно ризикують заразитися пташиним грипом від інших птахів, які часто відвідують ті самі місця. Це слід контролювати, але запобігти неможливо, бо ми говоримо про вірус, який циркулює в диких популяціях. Як очікують, найближчої зими обов'язкове утримування птахів у закритих приміщеннях запровадять знову.